До громадян з інвалідністю члени дільничної виборчої комісії прийшли без ножиць для того, щоб відрізати бюлетені. Ручка є у вас? Так. Зараз я галочку поставлю. Розпишитесь, будь ласка. А можна мені сюди? Галочка є? Ножнички можно вас, пожалуйста, просить? Не взяли с собой. Извините, пожалуйста. Пожалуйста. Возьми там. Виталик, дай ножницы. Подойдись. Подойдите еще. Тайна голосования. Я как в кабинке. Отвернитесь, пожалуйста. Спасибо. До свидания. На питання, чому члени ДВК не забезпечені канцелярськими приладами, відповіли. Спасибо за неудобне. Дякую за незручне запитання. Ну, вибачте, ну так вийшло. Ну, просто це треба для того, щоб не пошкодити бюлетні. Ольга Виноградова вдома голосує втретє. Каже, якби дільниці були доступними, ходила б голосувати сама. Сьогодні чекала на комісію 2 години. Ти все-таки тоді обмежує твою можливість. Ти все ж таки якось обмежує твою можливість пересування. Замість того, щоб вирішувати свої справи і просто дорогою заїхати на виборчу дільницю, проголосувати і далі продовжувати свої плани на день, ти просто сидиш і чекаєш. Тому тут для кого як? Для того, хто лежачий, це дуже добре. Хто не може дістатися, а хто веде активний спосіб життя, то трошки обмежуються права, виходить. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.